Усім доброго ранку. Що ж, суботній ранок. Отже, ми з вами прокинемося разом за рахунок нашої ранкової руханки. Пробудимо своє тіло, налаштуємо його на подальший день. Полегшимо, не знаю, певні відчуття, певну біль після сну, спливо десь там залежалося, десь не так поклала руку, вже прокинулася з болем, то завжди, знаєте, ранкова рухавка вам завжди допоможе. І що ж, стаємо на ніжки і зробимо вдих і видих. Ще раз вдих і видих, і вдих, і видих. Ну і що ж, зараз зробимо нахили нашою головою вліво та вправо. Будемо тягнутися вушко до плеча, а не плече до вушка не буде піднімати. Тримаємо при цьому руки опущені і зробимо це 10 разів. При нахилі ми з вами видихаємо, вихідне положення, піднята голова, вдих. Тож, працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. І зараз будемо робити з вами нахили вперед та назад. Вперед ми з вами намагаємо торкнутися під нашим підборіддям, грудної клітини. Гарно відчути розтягнення задніх м'язів шиї. А потім ми закидаємо голову назад, але не сильно, і краще, щоб ми відчували розтягнення передніх м'язів шиї. Ось тут під щелепою, що нижньою. Тож давайте 10 разів виконуємо. Вниз видих, вгору вдих. Точніше, назад вдих. Тож працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. І що ж, зараз ми розтягнемо краще наші бокові та задні м'язи шиї. Для цього піднімаємо руку в сторону, згинаємо лікті, це зараз ліва. Нашою лівою долоною беремося в зоні нашого правого вушка і робимо певне тиснення на голову і нахилення в сторону. І при цьому гарно відчуваємо розтягнення прямих, точніше бокових м'язів шиї, сокосих теж. І затримуємося в цьому положенні. 1, 2, 3, 4. І відпускаємо. Тепер праву руку підняли, зігнули в лікті, завели нашу праву долоню на вушко і тиснемо і нахиляємо голову в праву сторону. 1, 2, 3 і 4. І зараз обидві ручки підняли, завели їх за потилицю і нахиляємо голову вперед і тиснемо нашими долонями на голівку, не сильно. І відчуваємо розтягнення наших задніх м'язів шиї. Підйом. Тепер з вами зробимо оберти нашими плечима по черзі. 10 разів назад і 10 разів вперед. При цьому гарною амплітудою ми розкриваємо плечі до одного вгору, до іншого. І зараз виконуємо 10 обертів плечима назад. Руки вздовж тіла. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І зараз будемо робити оберти прямими руками. Зараз зроблю підйом. Прямими руками будемо з вами робити оберти теж 10 назад і 10 вперед. Тож разом зі мною виконуємо ці вправи. Отже, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10. І вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І зараз зігну наші руки в ліктях. Уявили, що ми свої долоні поклали на плечі. І ми з вами будемо робити оберти в нашому ліктьовому суглобі. Саме тут ми рухаємо, оберти робимо перед пліччям і при цьому розминаємо наш ліктьовий суглоб. Зараз до середини, до зони будемо обертати, а потім 5 разів до середини. То зараз до зони обертаємо 5 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Хай по 8. Тепер до середини. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, і 8. Опустили. І зараз відвели руки в сторону і будемо робити певну ротацію в наших кистях. І та не тільки в кистях, а зараз попрацює вся рука, але ми і в кисті теж розуміємо. Тож зараз 5 разів повертаємо кисті в тильної сторони, в зовнішній, тильної і зовнішній. Тож разом зі мною виконуємо. 1, 2, 3, 4 і 5. І руки замкнули на замок. І пробувала обертів замку. Молодці, всі, хто в наші ручки. Зараз почав, зробимо підйоми. По два рази пружинимо вгорі. Тобто одна пішла вгорі два рази і інша. Одна і інша. При цьому гарно, ви поки піднімаєте руку, одну відводите позаду, іншу вгору, ви гарно відчуваєте, як у вас працює грудний відділ, особливо в зоні лопаток. Це ви повинні відчувати точно. Тож, разом зі мною виконуємо це 10 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І що з вами зробимо? Потягнемо для кращого розслаблення і взагалі навпаки, готування до наступного дня. Ми розтягнемо з вами ручку. Ось, як далі до цього ми робимо, ми прикладаємо до себе свою праву ручку, ліву долоню доламаємо для кращого приближення і тягнемо вниз і в сторону руку і відчуваємо гарне розтягнення дельтоподібного м'язу. Можемо спуститися трішечки нижче і затримуємося в цьому положенні. 1, 2, 3, 4. Підйом руки вгору, зігнули в лікті і наші ліву долоню тягнемо лікоть в сторону до себе і донизу. І гарне розтягнення трісепсів. 1, 2, 3, 4. Опустили. Тепер підняв лівої руки. Привели до себе. Правою долоню беремо за лівий хліб. І тягнемо в сторону і донизу. 1, 2, 3, 4. Підйом до гори. Зігнули в лікті. І беремо з правої долони за лівий лікоть і тягнемо в сторону донизу. Молодці. Зараз ми з вами нагнемо ширину наших плеч. Зараз ми з вами зробимо нахили тільки нашою верхньою частиною тулова. Ми маємо гатиму стримати таз нерухомим. Ніжка теж. Тобто це ми будемо робити руки, піднімаємо вгору. І потягнули. Таз не відводимо в сторону. Ми намагаємось розтягнути поки що зараз тільки спину. І повернули сухідне положення. Давайте зробимо це 8 разів. 1, 2, 3, 4. Гарні грудні відділи. Розтягуємо 5. 6, 7, 8, 9 і 10. Молодці. І зараз робимо скручування нашим тілом. При цьому фіксуємо таз, не рухаємо. Ми з вами кладемо долоні на плечі. І будемо робити два рази пружинючи назад. І в іншу сторону. При цьому намагаємось подивитися, ще раз плече, яка йде позаду.
Тобто ми намагаємося максимально розвертаємо своє тіло позаду. Тож разом зі мною виконуємо 10 разів. Коли робимо оберт назад, видихаємо, вихідне положення, вдих. Тож почали. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім, вісім, дев'ять, десять. І зупиняємось. І тепер руки ставимо на пояс. І з вами зробимо оберти нашим тазом. Гарній амплітуді. Зробимо ми з вами 5 разів праву сторону і 5 разів вліво. При цьому робимо гарну амплітуду, нахиляємось і відводимо таз назад, вперед, наскільки ми це можемо. І працюємо 5 разів в праву сторону. Один, два, три, чотири і п'ять вліво. Один, два, три, чотири. І п'ять. І зараз вже працюємо нашими ніжками. Трішечки опущу камеру. І працюємо. Що ми з вами робимо? Ми робимо обертальні рухи у нашому тазу стегновому суглобі. Чотири рази відведемо ніжку, зробимо оберт назад. І чотири рази вперед. Потім я поясню, що ми будемо робити далі з нашою ніжкою. Тож можемо на руки на плечі, можемо класти на пояс. І робимо 4 оберти назад ніжкою нашою. Один, два, три, чотири. Вперед. Один, два, три, чотири. Зараз притягнули до себе ніжку. Гарно потягнули наші суглоби, наші сідничні м'язи. І зробимо оберти нашою стопою. Так? І працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Зараз я робила оберти в одну сторону, тепер іншу. Один, два, три, чотири, п'ять. І завожу собі ніжку позаду. Відвожу сторону, тягнуся п'ятою до сідниць і відвожу руку в сторону для рівноваги. І затримуюся. Один, два, три, чотири. Опустили. Тепер працюємо з нашою лівою ніжкою теж. Чотири оберти назад і чотири оберти вперед. І потім знову те саме. Стопою назад йдемо. Тож зараз працюємо в обертах нашим тазово-стегновому суглобі. Тож назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І зараз вперед тепер. Я забула колись. Нічого страшного. Шість разів робимо. Один, два, три, чотири. І п'ять, хай буде. І так само притягнула до себе ніжку. Вліво. І зараз робила п'ять обертів в стопі. В ліву сторону. Один, два, три, чотири, п'ять. І вправо. Один, два, три, чотири, і п'ять. І позаду притягнули свою ніжку до сідниці. Можемо повний нахил зробити. Ще гарно розтягнення передньої поверхні. І зробимо щось присіли. Трішечки стримаємо спину рівно. І зробимо з вами п'ять обертів нашими колінами разом в правою сторону. І 5 разів вліво. Тож разом зі мною працюємо. 1, 2, 3, 4, 5. І в ліву сторону. 1, 2, 3, 4, 5. І зробимо з вами нахил нашим тілом донизу. Спочатку просто вперед. Ми будемо з вами, тобто, на ніжки поставили вже широко. І зробимо з вами нахил вперед. І будемо тягнутися вперед. Тобто, ну, донизу ми тягнемось вперед. Гарно розтягуватиме. І повертаємось зараз.
Налаштую камеру. От, вона вже подала. Ми з вами просто будемо нахидатися і тягнутися вперед. І вихідне положення. Знову нахилилися вперед, потягнулися і повернулися. При цьому гарно тягнемо нашу спину і гарно відчуваємо розтягнення підкорінних связок. Також разом зі мною виконуємо 10 нахилів вперед. Тож, почали. Один. Два. Видих. Видих. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. І десять. І зараз зробимо з вами по три нахили до лівої ноги, до низу ми намагатимося підлогу торкнутися і до правої. Тож разом ми виконуємо ці прямими ручками, прямою спиною, виконуємо нахили до лівої, зсередини і до правої ніжки по три рази. Тож разом зі мною виконуємо. І почали. Один, два, три, чотири. Один. Два, три, чотири, один, два, три, чотири, і останній раз. Один, два, три, чотири. І зробимо вдих, і видих. Ще раз вдих, і видих, і останній раз вдих, і видих. Що ж, ось така ранкова руханка в нас була з вами. Сподіваюсь, вам не було складно, і ви пробудили своє тіло. І що ж, тоді до наступної зустрічі. Всіх обіймаю, і все буде Україна. Дякуємо, гарного дня. Гарного дня, так.